Тепер наші воїни лежать з рівними собі героями. Пам'ять про них житиме вічно у наших серцях. Запрошую всіх прийти на поле почесних поховань номер 67 до могил борців за незалежність України. Oh,
Слава! Бреку білої не бачили? Не бачу нікого з наших. З наших нікого не бачу? Не знаю, я не бачу. Може, є десь. Це ім'я твоє, нехай прийде царство твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а дай визволи нас від лука. Бо твоє є царство, і сила, і слава. Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи! Господи, помолімся! Господи, помилуй! Твою пам'ять і знай. Шановні українські воїни, воїни-добровольці, воїни Збройних сил України, взагалі добрі люди, які сьогодні так чисельно тут зібралися. Ми платимо за нашу свободу, платимо за нашу незалежність, платимо за те, щоб могти вільно збиратися на своїй землі. Кожен платить свою ціну. Хтось платить сивою головою, хтось платить недоотриманою малою пенсією, хтось платить тим, що не є поруч з рідними, бо вони по світах стараються для родини, для себе. А тут зібралися люди, які заплатили найбільшу ціну. Ціну людського життя, ціну втрати своїх рідних. Тут ми вшановуємо наших героїв. І врешті-решт на те питання, яке 4 роки поспіль звучить тут на Личакові, якщо не вголос, то в кожного в думці, а чи не даремно це все? Сьогодні 100% має вже правдиву відповідь. Недаремно. Недаремно, бо якщо б не наші герої, то не було б нової української армії. Армії, яка терпіла під Дебальцевим, під Іловайськом, яка приймала російські снаряди з ворожої території. І сьогодні армія, яка є озброєна, одягнута, нагодована і здатна вирішувати
будь-які завдання. Недаремно, бо сьогодні українська дипломатія має за собою 260-тисячне військо. І українські політики можуть зовсім по-іншому вести себе в світі. Недаремно, бо тут сьогодні разом з нами є представники Збройних сил наших держав-союзників, які розуміють, що ми на Сході захищаємо не тільки свою територію, а захищаємо цивілізований світ і наші спільні християнські цінності. Недаремно, бо нині маємо свою церкву, маємо можливість молитися своєю мовою до нашого спільного Бога. Тому, як би гірко вам не було нині, як би не думало і не роздирало серце біль і сльози, будьте певні, що ці хлопці поклали голови недаремно. Вони поклали голову за те, щоб ми плече до плеча, серце до серця йшли вперед. Йшли вперед з вірою в нашу перемогу, з вірою в те, що ті місця, де вони поклали голови, обов'язково над ними буде майоріти наш синьо-жовтий прапор. І в тих місцях, де вони поклали голову, будуть жити наші люди, молитися до нашого Бога, говорити нашою мовою і вірити в наше спільне майбутнє. Дякую вам і слава нашим героям! Слава Україні! До слова запрошується голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Від імені Львівської обласної ради вітаю вас з Днем Високої Покрови. Неможливо було перемогти, коли дві орди напали на Україну. Вони билися до кінця. Це велика честь. Це наш священний обов'язок пам'ятати кожного українця, громадянина нашої держави, який віддав найцінніше своє життя. І ця пам'ять має бути назавжди. Наш священний обов'язок допомагати всім тим, хто лишився жити, хто віддав найдорожче. Я сьогодні котре хочу дякувати вам, дорогі рідні наші. В кожному населеному пункті нашої держави. Так, біда постукала, мабуть, в кожне місто та селище нашої країни. Біда під назвою війна. Важко. Важко жити в час змін, а особливо в час війни. Розумію, сказане одним з президентів, що дерево незалежності, дерево свободи мусить полуватися кров'ю своїх патріотів. Забагато. Давно вже забагато вже це дерево нашої свободи, української вже полити. Але війна триває. Чи даремно? Особи можу сказати, що ні. 2 роки назад, будучи в Києві, маленька дівчинка підійшла до мене, подарила мені паперове сердечко жовто-блакитного кольору. Подарила і подякувала. Мама сказала, що вона це сердечко вирізала, робила кілька часів. Потім вони відійшли, і я подивився на то сердечко, а ззаді було написано «Аня, 7 років, Донецьк». Недаремно. От за таких дітей ми воюємо, щоб вони повернулися до домівок своїх. Щоб усі діти, які тікали від тої війни, з Донецьких, Луганських областей, з Криму, тих щирих українців, вітання відтепер буде слава Україні, героям слава. Тож, ще раз хочу привітати вас зі святом. Завжди вірний, разом і до кінця. Слава Україні! Слава! Сьогоднішнє свято – це прояв глибокої шани та поваги до захисників батьківщини та їх родин. Нехай їхня героїчна смерть піднімає бойовий дух наших воїнів, які зараз захищають наші кордони, підтверджуючи ідею незламного духу та єдності армії і народу. На честь воїнів, які тут покоїться, відбудеться проходження урочистим маршем роти почесної варти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра.
40 хвилин там до батьків на машині, 30 хвилин на велосипеді і 20 хвилин на цьому. Так, так. З велосипедом також не зрозуміло, бо велосипеді зайні керують. Сьогодні наші вояки, які захищають нас на війні, вони воюють з сильним агресором.